теж вам неймовірно класний приклад. Як проєкта, як і людей, які там працюють. Румунська компанія, підрядник, заробляє гроші на те, що збільшує видобуток України. Видобуток не збільшився, ну, фіг з вами, зекономили гроші. Якщо зменшився, постраждали. Якщо збільшився, премія. От. І що можу вам сказати? Якщо компанія успішна і наймає класних інженерів, таких як Назарій, Сашко, Ріхард і так далі, тому подібне, то в неї все вдається. Про досвід. Дякую. Добрий день, шановні колеги. Надзвичайно радий сьогодні бути тут. І маю честь представляти роботу нашої команди, команди «Експерт Петролеум Україна». Декілька слів про компанію, як вже сказали, як ви, напевно, знаєте. Ми займаємось тим, що інвестуємо у зрілі родовища і робимо їх більш продуктивними, екологічно чистими впродовж тривалого часу. Це наш бізнес, який ми розвиваємо і від якого ми не відступаємо. І на даний час в Україні ми є оператором на частині виснажених родовищ на заході України, де працюємо з нашим партнером, згідно контракту ПЕК, з Укргазвидобуванням. І хотів розказати сьогодні про ті результати, які нам вдалося отримати, і ті інструменти, які ми для цього використали, а саме про використання інтегрованих моделей для збільшення видобутку газу. Ну, як ви знаєте, виснажені родовища, вони мають всі дуже типові проблеми. Це низькі пластові тиски, як наслідок це низькі дебіти, це низькі гирливі тиски, є проблеми з обводненням, проблеми з винесенням рідини. Так само старі родовища в Україні та й в світі в цілому, вони мають доволі такі слабкі місця в інфраструктурі. Це дуже часто колекторська система збору, коли декілька свердловин працюють в один шлейф. Дуже часто ці свердловини з різних покладів, з різними параметрами, а то і з різних родовищ взагалі. Крім того, до цього додається таке, як сезонність споживання і інші проблеми чисто інженерного характеру, які потрібно вирішити. І якщо для випадку високих тисків і індивідуальних шлейфів якось можна цю проблему пробувати вирішувати частинками, так? То для виснажених родовищ це все стає комплексною проблемою і такою системою з багатьма невідомими. Коли ви намагаєтесь щось змінити в будь-якій точці структури, будь це пласт, чи свердловина, чи, можливо, ви на УКПГ змінюєте параметри, у вас змінюється робота цілої системи. І дуже часто, коли можна провести капремонт, наприклад, на одній свердловині, і чисто теоретично підняти її продуктивність вдвічі, а то й втричі, на виході на УКПГ можна отримати той самий дебіт, який був до того. І для вирішення таких проблем потрібен комплексний підхід, який би розв'язував цю складну систему. І одним з таких підходів, на нашу думку, є використання інтегрованих моделей родовищ. Про що це? В нашому розумінні інтегрована модель – це та модель, яка би пов'язувала всі елементи тої системи, про яку я розповів. Тобто це пласти, це свердловини, це викидні лінії і якісь вузлові точки в інфраструктурі. Тому нашою командою було прийнято рішення і використано цей підхід для створення інтегрованих моделей, які складались з наступних елементів. Це були моделі покладів, виконані на основі матеріального балансу, після детального аналізу, після відтворення історій падіння, тиску, видобутки і так далі. Це також були моделі свердловин з заданням їхніх геометрії, технічного стану, там, конструкції і так далі, з відтворенням фактичних параметрів роботи. Ну і, звичайно, це моделі інфраструктури. Всі ці частинки моделей були пов'язані і об'єднані на єдиній платформі, яка дозволяє вирішувати ці складні задачі з багатьма невідомими. Загалом, за цей рік нами було створено моделі всіх об'єктів, на яких ми працюємо, а це там більше 60 об'єктів розробки, це там сотні свердловин, всі УКПГ, які підключені, це там близько 300 трубопроводів зі складним профілем траси, іноді із досить високими перепадами і з непростим технічним станом.
І ці моделі якраз дозволяють вирішувати складні задачі. Але, ну, як ви бачите, мах роботи надзвичайно великий, і питання постає, яка чарівна паличка, за рахунок чого в такі терміни вдалося досягнути таких результатів. І тут, насправді, ніякого там секрету я вам не відкрию, це, насправді, просто складна робота команди, і це послідовність компанії в цілому. Це стало можливим завдяки ключовим таким елементам, як збір і підготовка правильних достовірних даних в потрібних вузлових точках. Зокрема, при колекторській системі збору компанії не дуже часто, а то й ніколи не розуміють правильного розподілу видобутку дебіту свердловин, кожної з них, скільки води кожна з них дає, які тиски, які дебіти газу і так далі. Тому нами впроваджено і успішно використовується мобільний тестовий сепаратор, який дозволяє заміряти продуктивність свердловин безпосередньо біля гирла і тим самим розуміти дійсні параметри роботи цих свердловин. Також це правильне і точне визначення робочих тисків високоточними цифровими манометрами. Це проведення замірів глибинних пластового і вибійного тиску так само. Ну і, звичайно, як я вже казав, ми працюємо для того, щоб робити родовища більш продуктивними і більш екологічно чистими. Тому використання таких мобільних сепараторів дозволяє зменшити викиди метану і інших парникових газів в довкілля. І хочу відзначити, що від початку роботи нашої компанії ми зменшили цей показник на приблизно на 70% порівняно з тим, що було до того. Як вже зазначали сьогодні, ми є членом OGMP 2.0. Ми на сьогоднішній день подаємо звіти третього рівня і вже за 2 роки плануємо вийти на Gold Standard, що є одним з ключових пріоритетів нашої роботи. Ці всі дані, вони величезні. Це великий масив, який потрібно правильно обробляти. І, звичайно, робити це вручну дуже довго, дуже марудно і, ну, зовсім неправильно. Тому іншим таким ключовим елементом стало ведення достовірної бази даних видобутку, історичних даних, обробка даних з роботи свердловин з дистанційного моніторингу в режимі реального часу. Все це в сумі дозволило досить швидко сформувати ту базу даних, яка потрібна для проведення і побудови цих інтегрованих моделей, і також провести детальний аналіз і зрозуміти уже на етапі створення, де в нас можуть бути вузькі місця. Загалом модель працює добре, коли вона відтворює фактичні параметри роботи свердловин і поверхневого обладнання. Тому створити модель недостатньо, важливо правильно її адаптувати. Тобто правильно відтворити історію фактичної роботи. І зараз на слайді наведено показники по дебіту фактичному і розрахунковому дебіту, і по робочих тисках фактичних і розрахункових для деякого ряду свердловин. Як ви бачите, збіжність результатів доволі хороша. Ця збіжність була досягнута завдяки ключовим елементам, таким як аналіз тих невизначеностей, які в нас є, це, зокрема, було кореляційні методики для розрахунку вертикального і горизонтального газорідинних потоків. Це також були режими припливу до свердловин по тих об'єктах, де не було достатньої кількості достовірних даних по ВЛ-тесту. І завдяки цьому ми досягли збіжності фактичних даних з розрахунковими. По дебіту це менше 1% і по робочих тисках це в межах там 3%. І оця адаптація, вона відбувалась так не одномоментно, а вона повторювалась. Тобто, адаптувавши модель, ми зробили прогноз на майбутнє, ми прочекали певний період часу, подивились збіжність, доадаптували, де це потрібно, і за 3 ітерації ми, в принципі, вийшли на той рівень, який ми маємо сьогодні. І можна вважати, що ці моделі є таким достовірним джерелом для отримання інформації, і їх можна використовувати для нарощення і утримання видобутку. Яким же чином це можна робити? Ну, зокрема, ми можемо моніторити
А що буде, якщо? Так? От що буде, якщо ми, наприклад, побудуємо новий трубопровід? А давайте ми поставимо компресор якоїсь продуктивності. Так? Зрозуміло, що зниження тиску дає збільшення видобутку, але питання наскільки і коли. Так? Тобто тут дуже важливо розуміти прогноз і розуміти розподіл того збільшеного видобутку. Коли він буде досягнутий в часі, як це буде впливати збільшення дебіту однієї свердловини на сусідні свердловини, які працюють з нею в один шлейф. Дозволяє також розрахувати параметри того обладнання, яке ми хочемо встановити. Так? От давайте побудуємо трубопровід, якого діаметру. Так? То, відповідно, ми можемо підібрати це з урахування там, найоптимальнішого як технологічного, так і економічного показників. І, звичайно, це дозволяє робити хороші прогнози. Хочу показати декілька коротких таких промислових прикладів, як ми вже це використовували. От, для прикладу, одна свердловина, яка працювала в один шлейф там, з 6 іншими свердловинами, і в результаті капремонту очікувались досить хороші тиски і хороші дебіти. Зрозуміло, з логічної точки зору, що ця свердловина буде передавлювати інші. Але питання, наскільки передавлювати? Пустити її роботу в шлейф, ми втратимо видобуток. Так? А використання от таких адекватних моделей дозволяє оцінити. І нами було підтверджено те, що близько 20% від добового видобутку вдалося не втратити за рахунок перепідключення цієї свердловини на роботу в індивідуальний трубопровід. Так? Тобто це вже кількісний аналіз тих показників, які важливі для компанії. Ще один приклад, наприклад, там для куща низьконапірних свердловин, а давайте встановимо компресор. А давайте, давайте спробуємо, так? Тобто, логічно, зниження гирлового тиску буде давати видобуток. Але, знову ж таки, потрібно розуміти, наскільки і коли. Враховуючи паливний газ, враховуючи складність проекту і враховуючи той збільшений видобуток, який потенційно може бути з групи свердловин, в даному випадку, наприклад, ми отримали зворотню відповідь, тобто чого не треба робити, так? Оскільки цей проект в даному випадку був економічно нерентабельний. Ще один приклад – це перепідключення частини свердловин на роботу на іншу установку підготовки, коли є промисловий тест, який підтвердив, в принципі, результати розрахунків про те, що підключення додаткового споживача у вигляді там, ще одного трубопроводу на іншу установку в цілому не дає того ефекту, який теоретично мав би бути. Як? Тобто це все знову ж таки за рахунок моделювання оцих багатофазних потоків. Ще один такий цікавий приклад – це сезонність. Як вже говорили, про на виснажених родовищах, на великих, може бути сезонність споживання. І вона може бути доволі відчутною. І тут використання інтегрованих моделей дозволило нам оцінити, от що буде, якщо у нас буде базовий рівень видобутку, коли у нас буде та сезонність якась зберігатись. І інше, а давайте побудуємо ще один трубопровід до сусідньої установки, де у нас вже немає цієї сезонності, наскільки ми її будемо згладжувати, так? Наскільки показники будуть відповідати і чи варто реалізовувати цей проект. І ми плануємо його реалізувати от уже наступного року. В цілому використання таких моделей дозволяє, от що важливо для будь-якої видобувної компанії, це розуміти правильно прогноз видобутку, який буде з урахуванням всіх обмежень, з урахуванням споживань, з урахуванням того, а що ми там через рік чи через півроку поставимо ще один компресор, який буде додатково нарощувати видобуток. Все це можуть робити інтегровані моделі при правильному їх використанні. Ми можемо також моніторити розробку покладів окремих, розробку родовищ, роботу кожної свердловини, особливо в умовах низьких тисків і умовах обводнення, це є надзвичайно важливо. І цей метод має ряд переваг, таких як ми можемо прогнозувати, ми можемо оцінювати технологічну ефективність, і оці всі наші там покращення в інфраструктурі, чи буріння нових свердловин, чи, наприклад, якщо у нас є якась високонапірна свердловина, вирішити питання, який же штуцер встановити на ті свердловини для того, щоб вона не передавлювала інші і при тому давала досить хороший дебіт. Все це можуть робити інтегровані моделі. Які обмеження в тому вигляді, в якому виконано в нашому випадку,
так це, що метод матеріального балансу, він все ж таки не повноцінні 3D-моделі, але він може давати таке узагальнення уявлення про об'єкт розробки. В цілому, там часто запитують, а який секрет роботи компанії Expert Petroleum, чого, ну як ви досягаєте тих результатів, здавалося б, там на старому фонді? І відповідь насправді дуже проста. Відповідь в тому, що треба використовувати правильні технології в правильному місці і робити це правильно і постійно. Тому дякую вам за увагу. Буду радий відповісти на ваші запитання. Ну, я можу сказати, що якщо правильні речі робити, то правильний результат то невідмінно буде. А ми дякуємо Expert Petroleum, що підтвердили вірність ідеї з ПЕК-договорами на теренах України. Перед самою війною, минулої осені, ТАК «Нафтогаз» хотів запропонувати ще 11-13 родовищ, вірні, блоків, так скажемо, під ПЕК-договори. І от одна із претензій, яка от у мене є до сих пір до влади, а чому саме зараз не розвивати це все? От. А вам дякую за вашу роботу, пане Назар. Дякую.